Повертаємося до вас в ефір, шановні глядачі. Всім привіт, хлопці та дівчата, шановні наші фанати, вболівальники та просто любителі доти. З вами знову Вайлен та Джастіс. Ми слідкуємо за турніром VP.Play Пушка Ліга. Це закрита кваліфікація до цього турніру. Матч між командами Virtus.pro Prodigy та Team Empire Hope 1-0 на користь другого складу Virtus.pro. І ми розпочинаємо аналізувати для вас драфт другої карти цього фіналу матчу за вихід у перший дивізіон вже самої ліги з призовим фондом $250,000. Владиславе, ну от поки що, що ми бачимо нового, скажи, будь ласка? Фанат, ти звичайно загнув, напевно, трошки. А стосовно драфту? Ну, абсолютно однакові бани, все те саме, ще й тут можна побачити, що Prodigy... Чим я загнув? Я щось... З фанатами. А з фанатами? А чого? Повертаємо, наші фанати, ти так... Можливо, не наші, можливо, просто глядачі. Я мав на увазі наші, бо вони на нашій трансляції. Можливо, вони фанати Virtus.pro або Team Empire, але не наші. Ні, ну це ти неправильно трактуєш мої слова, Владиславе. Це помилкове трактування. Наші, я маю на увазі, глядачі нашої трансляції. Окей. Дивися, Prodigy, напевно, вирішили вкрасти просто цього Grimstroke. Вони бачать, що Empire постійно, ну, у них він присутній в драфті. І Empire дійсно продовжують гнути свою лінію, знову з'явився Тускар і Вівер. Тобто тоді їм Вівера просто заблокували в другій стадії, вони вирішили його в першій брати, тому що щось з ВК взагалі не клеїться, як ти помітив. Можливо, зараз буде набагато ліпша гра для них. Але, ти знаєш, але я Grimstroke... якось, що я ще помітив? Що ВК, от я вже не вперше бачу, як... От якась команда бере ВК, і він або супер класно заходить, або він взагалі нічого не може зробити. Я не знаю, ну, чи це... Ну, бо, ну це герой зробить? Такий, він просто бігає і таунт натискає. Розумієш? Окей. Grimstroke Mars, чудова лінія, як на мене. Так, дійсно. Дуже круто. І це класна комбінація героїв. Тобто він в арені буде постійно когось зв'язувати своїм soulbindом. І, ну, ти просто приречений там страждати. Так, а плюс тут... досить таке непогане комбо, ну, як ти кажеш, в них на лінії класне комбо, просто до ультимейтів, що ти можеш списом прибивати до дерева, і Grimstroke буде завжди інксвелом після цього застанювати. Тому вони і на початку гри досить непогано виглядають, і потім по грі в них класна комбінація ультимейтів. Так, з іншої сторони, Тускарчик Вівер. Угу. Тускар може ховати від цього. Ну, якщо, наприклад, Марс когось буде прибивати до дерева, він може одразу натискати сноубол, забирати цю ціль з собою і таким чином сейвити. Плюс Вівер може зробити собі аганім і сейвити теж своїх тімейтів. Тому знаєш, хто кого переграє. Угу. Деспрофет. І Phantom Lancer — це п'яті бани кожної з команд. Ну і що, розпочинається друга стадія. До речі, в першій стадії рік і в попередній грі був в бані, я щось не пригадую. Так, був. Був. Все то саме так. Тільки Ember, от, це, угу. Це новинка. Ну так. Як ти думаєш, що добирати? Що добирати імперцям? Або що може з'явитися. Це таке гадання на кавбійбущі, звичайно, але все ж. Ну, якщо дивитись по саппортам, так, які саппорти їм залишились. В принципі, Empire, ну, досить таки в саппортах вони можуть собі там... Вони і Enchantress грали, я пам'ятаю. Вона, в принципі, може пуржити той самий Inkswell Grimstroke, якщо це буде Enchantress п'ятірка. Огром вони грали, в принципі, теж можна бафати Вівера, але в такій ситуації Огр це, ну, він послаблює тобі лінію твою. Чи будуть, чи захочуть вони грати? Можливо, Empire варто взяти просто якогось ліча? Або Вічдоктор. Вау! Це точно не те, що ти чекав. Або просто Вічдоктор.
Так. Мені здається, ліч був би краще, бо просто Virtus.pro можуть забрати собі цього ліча. Піндранер з'явилось. Тобто грім буде п'ятіркою, і VR може бути четвіркою. Сейф на VR-ці. А він я чомусь думаю, що це може бути від Ranger Midova. Навіть. Ні. Для FN. Я думаю, це VR 4. А грім п'ятірка. Ну, побачимо. Як вони побачимо. І, якщо, і, до речі, в Soulbind подвійний шаклшот, це, так знаєш, неприємно. Досить неприємно. Якщо він різні ще цілі зашаклшотить. Так, у Empire залишається, їм потрібен мідер. Я знаю, і під Віч Доктора, які хороші герої. Значить так, розказую. От, непогана комбінація з Воїдом, Faceless Воїдом, або з Face King. Ти знаєш, вирішили в пару до цього Віч Доктора ще й знову в Рейс Кінга добрати. Чому? Чому в Рейс Кінг? Йой. Ну дивися, слухай, можливо вони зрозуміли, що вони робили не так. І зараз, якби, доведуть всім нам, що от вони просто зробили певні помилки, зараз вони їх не допустять, і з цією стратегією виграють. І вирішили, що їм недостатньо було от касок, розумієш? Недостатньо було. Дійсно, недостатньо було касок просто. Ну, подивимось. Ну, тоді це Віверт в офлайн виходить і залишається мідер для них. Їм потрібно щось більш активне, тому що в них вже є пасивний ВК, навіть якщо буде він грати так само, як і в попередній карті через армлет, цього буде недостатньо. Їм потрібно щось... Ну, Деспрофет, вона вже заблокована. В Шторм, Некрофос. Можливо, Некрофос якийсь. Ну, побачимо. Хто це буде? Некрофос, це троль Варлорд. До речі, троль Варлорд був в бані. Так, вони заблокували тоді троля, бо це досить таки класний герой проти цього самого ВК, бо зараз тролі завжди збирають собі діфюжал, і ти випалюєш йому всю ману, і троль це той герой, який взагалі супер агресивний на будь-якій стадії гри. Тобто він і на початку може до тебе прийти, скинути тобі це сповільнення, і потім міси. У нього цей ультимейт, його так просто не вбити. Empire я міг би сказати, що Empire залишається щось типу Акса, вони от грали ним, але в них є вже цей вівер, який піде на той офлейн. Розумієш, вони цим ВК собі тільки гірше зробили. Я не розумію, навіщо вони знову його взяли. Вони ж так класно грали через цього вівера керрі. Ти пам'ятаєш, як це працювало в них? Чому класно. Зараз? Чому зараз, ну... Відмовлятися від цього. Бо там був Grimstroke в пару до цього. Чекай, чи це не та гра була? Так, був. Та. Бачиш, а тут немає його і все. І воно так не працює. Queen of Pain, що знову Razor? Хочуть забрати Razor собі Team Empire, можливо? Можливо, Empire тепер хочуть Razor. Ну, в принципі, він їм би підійшов. Він і проти троля класно виглядає. Тут ти правий, проти троля. Але мінус Рейзера, що, ну, в нього немає більше Рейзера. Мінус Рейзера в тому, що у них зараз є бан, і його просто немає тепер в грі. Ну, і тоді така от думка, чи варто було цю Queen of Pain блокувати, чи вони просто також хотіли її заблокувати, можливо. Бо, в принципі, вона там цього Віч Доктора стирає, і проти Вівера, до речі, хороший пік. Ще один такий агресивний герой. Квопа. Ну, важко. Тут важко на останній бан, розумієш? Коли в тебе такі от по драфту герої, які дуже бояться. Ну, які герої, дійсно, які вразливі для нього, то тобі немає іншого вибору, як заблокувати його. Але цей герой, він, по суті, якраз контр-герой Разора. Тому що Разор взагалі не може стояти проти квопи, бо він не може статік лінк на ній набивати. Вона просто кидає кинджал і відстрибує, якщо він кидає статік лінк. І от зараз Team Empire взагалі потрібен якийсь суперультимативний керрі-герой, який буде їм вигравати цю гру. Тому що, ну дійсно, знову ж таки, Тускар і ВД вони зможуть бігати разом, щось там спробувати через Team Tech вбивати, але ти розумієш, ну,
ВД взагалі може померти буквально за 2 секунди. У нього броні немає у цього героя. Він такий герой, що він ніколи не втече з бійки. Він якщо вже туди прийшов, то він або кидає каски і танцює навколо Дезварда, або він помирає разом там з цим Дезвардом. І ще й Кунка з'явився. Тобто, дивись, троля взагалі не вбити. Кунка завжди кине свій ультимейт. Марса не вбити. Потрібна якась магія. Потрібна купа магії. Ліна! Знову. Ну, Ліна вже не спрацювала. О, до речі, не ти згадував про Некрофоса, ти думав, що він з'явиться для WePlay, а от він з'являється для імперців. Ну, вони грали з Некрофосом, якщо мені не так, вони грали. Зраджує пам'ять. От, і... Як тобі цей last pick Некрофоса? Думаєш, ну, це те, я що думав, врятує їх? Я думав, що вони можуть взяти Некрофоса, просто, ну дійсно, ну, у Некрофоса хоч і Ріпер, він хоч трошки може якось це збалансувати по шкоді магічній, але розумієш, він на початку гри досить повільний. Ти згадай, як цей Некрофос біжить на своїх 345 і не може добігти до героя, щоб Еул на нього кинути. Пам'ятаєш? Тому це... Це, в принципі, логічно, що Empire його пікнули, бо вони, в принципі, ним грали досить таки багато разів. Просто що ще якось допоможе він їм. Так, він трошки буде їх підхилювати, в них плюс є ВД, в них є цей контроль у вигляді Ріпера, яким він може натиснути. Але це потрібно, щоб Ріпер був другого рівня. Потрібно, щоб Кунка до того моменту ще не почав розкастовуватись. Бо якщо Кунка почне розкастовуватись, ну, досить таки важко буде якось пережити оці всі його торент, потім в тебе летить його ультимейт. Плюс не забувай те, що якщо Некрофос буде натискати свій Егор Шраут, і Грімстрок на нього буде кидати Сайленс, він його навіть зняти не зможе, бо він не атакує в ньому. То тут... Досить таки важко. Ну, складна гра буде для Хоуп. Але вони самі надрафтили цих героїв, правильно? Так. Знову будемо дивитися цю прекрасною грою в Рискінга. Ну, можливо, дивися, зараз в нього вийде. Вони взяли ту саму четвірку, і Тускар дуже сильний герой. Ну, тобто, так, все... ну Тускар, тут проблема в цьому драфті не в Тускарі. І забрали на знову Рискінга карті... Кора, але так, взяли знову інші три позиції. Можливо. Ну, мені здається, основна проблема була там це оті помилки від корів. І один з них це ВК. Ну, подивимося, як зараз вони розставлять в смоках лінії йдуть свої. Хочу зробити ФБ. Дуже хочу зробити ФБ, але... Дуже хочу зробити. Нікого немає. Чи прокачає ВК зараз стан, мені цікаво. Бо тоді він його не качав. Побачили, побачили. Аж до третього рівня. Угу. Побачили мастері, тому що там є вард, і ДМ піднімається сюди. Для чого? Це ж самогубство, друже. Молодик просто отримує в обличчя і його під тімтегом б'ють. Я не розумію, він бачив, що звідти пішов Вівер. Ну, він, напевне, думав, що він там сам був, але це було необачно з його сторони так от підніматися. В будь-якому випадку цей смок реалізовано, і ФБ для Team Empire. От. Шкода, що Екнарт його робить. Було б добре, якби якийсь кор зробив, але це вже таке. Це вже все дрібниці. І що ми бачимо? Дивіться, дві руни вже забрали імперці. Епілептик тут одну викрадає. Мастері. І Ейне забирає одну. Ну все, по дві рунки. Я думав, що тут є шанси в імперців три руни забрати. Але... Кунка проти Некрофоса. Ну, Некрофос має фріфармити тут. До 6 рівня, спокійно. Ну, тобто Кунка його ніяк не має вбити тут. Плюс у Некрофоса є ще, якби, перевага в тому, що він може відхилюватись постійно. А Кунка постійно буде ну, страждати і помирати, бо ця ж сама аура його вбиває. Ой, як тут мастері пробили потужно. У нього є ще, правда, Fairy Fire, танго працює, потрібно використовувати Fairy Fire, так він використовує Fairy Fire, так тім пішов. Непогано. Сповільнення пішло по ворогах. Ейне, боже, як боляче, Ейне, мастері його пробиває. Ейне, в нього є ще Віндран і, в принципі, просто розходяться. Ну, потенціал пошкодів обох, з обох сторін, як бачимо, досить хороший тут на нижній лінії.
Ну так, там ще проблеми почнуться на другому рівні, коли у троля з'явиться мілі-форма, він зможе місувати. Міси кидати, 60% місів – це дуже багато. І навіть цей тек-тім може не працювати, розумієш? Ну, так, так. Джеймс підрізав щойно кур'єра епілептівського. Але от зараз, можливо, кур'єр помре і Джеймса. Так, помирає джеймсівський кур'єр, пішов тек-тім, б'ють епілептіка, ну це така собі мені здається ідея. Угу. Не зрозуміло, що кому гірше. Та, тут мастрів, боже, мурашка тікає, у мурашки 9 здоров'я. 9 здоров'я, павершот, ну трішки не туди. І змушений мурашка, змушена ця жук цей використовувати хілінг сел. Я все ж таки наполягаю, що це жук, а не павук. Вівер, він же жук. А чому? Чому він має бути цей павуком? Ну, я не пам'ятаю, з ким це. Хтось мені був цей та й таке. Ми щось сперечалися, і він каже, що це павук. Ну, та у нього всі павуки, напевно. У нього всі павуки, це є таке. У нього навіть, напевно, VR це павук. Для мене вівер це мурашка. Мурашка, ясно. Капітошка, мурашка. Такі, це твоя так стихія. Мої інтерпретації героїв. Твої інтерпретації героїв. Дивися, 17-2 в Ефена і 15-0 в Лайтлеса. Тут Кунка, ну, не виграє, але добиває кріпів дуже і дуже непогано. От, хоча обоє просідають по ресурсах досить потужно. І по хп, по мані. Ну так, вони просідають, але Некропос все рівно має якось краще стояти. Ще йому і знову збивають цю фласку. Дежавю, це було таке в десь вже Джеймс, попередній. Так, Джеймс вже другу групу підряд це робить. До побачення, Вівер. Ну от так от, жука як паразита тут знищують. Павершотом. Легке вбивство для Ейне. Якось не переоцінив, точніше, свої сили Вівер. І в нього немає телепорту, бо він помер телепортуючись. Тепер ще й має бігти 100 років туди. Ой, ну нижня лінія — це провал для Empire. Абсолютний. Зараз потрібно якось компенсувати це мідом. Якось спробувати на міді вбити. Але знову ж таки, у Тускара немає сноубола, бо він другого рівня, йому потрібен третій. Він не може тут. Він просто руну почекав, постояв, але руна з'явилась на верхній на верхньому споті. Неточний шарт. Знов на мастері нападають внизу. Шекл, прекрасний павершот. Мастері використовує стійки. І шукучі рятують. Але він, знову ж таки, 50 здоров'я. Що я буду робити? По ньому епілептик. І він його добиває. Він його просто добиває. Ну це ти правий. Тепер це вже, знаєш, такий 100% провал на цій нижній лінії. І третій рівень, вівер. Без артефактів, як він взагалі буде допомагати. А топі ще і в рейскінг помирає. Ми тут ще на цю лінію не заглядали взагалі. А тут ну, він нормально фармив рейскінг, але зараз його просто вбивають. Дгрім з просто, ну він дійсно просто нормально фармив і помер за це. Тому що він не може стояти на цій лінії і просто фармити. Його одразу будуть за це вбивати. Екнарт десь був невідомо де, касок не було в Маледикту і все. Ну, Екнарт, він пул робив. Пул, так, пул робив. Це оця стандартна ситуація керрі-саппорту. Ну, ти можеш запулити, ну, ти можеш запулити. Окей, я піду запулю. Ну, де мій саппорт? Чому мене тут рейд-клікають? Чому мене вбивають? Ти можеш мені допомогти? І ти такий, але я ж тільки запулив, я щойно запулив. Так, знову запулив. Знущання з ВК. Знову цей... Знову ця ситуація, тільки той пулить, там інший страждає. Таке от життя. Віддав йому свою фласку, веде. Каже, тільки, будь ласка, тільки не тільтуй, не ламай тільтуй мені предмети. Екнарт нападає на нього, фантом зарядили, чи буде стан? Ні, під Максвеллом тут відходить спокійно, з писом знову пробувають в рейстінга. Тускар прийшов допомагати тут на верхню лінію, так, але в нього бачу досі другий рівень. Стан зарядили. Зараз кентаври топнуть. Маледикт непоганні, каски полетіли. І під тектімом ДМ повинні вбити. Невже бадіблок? Так. Екнарт добиває. Все ж таки Марса, але він дуже довго тут прожив.
Ну от можливо потрібно робити тоді якийсь акцент тут на цій верхній лінії. Джеймс, ну мені здається, вони вже і зроблять акцент, тому що йти на нижню лінію немає жодного сенсу. Троль вже п'ятого рівня, твоя мурашка тебе хейтить, вона ненавидить. Вона каже, це гірший супорт, який був в мене в команді. Ну так, зазвичай в пабі просто. Тому тут дійсно потрібно грати вже на верхній лінії, допомагати. І в принципі вони можуть постійно вбивати за рахунок Ускара. Джеймс зайшов, ну але він тут сам. Хоча ні, забирає з собою Лайтлеса, і що, там є шостий рівень, так, коса, до побачення, Ріпер. FN. 40 Супер. Секунд. Ну, дуже круто, що встиг залізти в сноубол. І вони так от... чи не встиг? Здається, що встиг. Ну, встиг, так. Заліз в сноубол, і вони разом його... там і вбили. Тут мастері, боже, знову 50 здоров'я, він встигає зі шукучі використати, пішов Healing Cell. Чому ти розвертаєшся? Там в Risk and Gun бувають, йому збивають мастері Healing Cell. І вон у ВК, так, ще немає реінкарнації. Спроба засейвати ВД. Ей, не біжить за ним? І що? Буде? Шекл? Так. Павершот. І спис, до побачення. Дабл кіл для сейва. Ну... дуже сильні нюки, дивись, подивись, у зараз, у Prodigy, у них, по суті, у Марса нюк це спис, у нюк є Інксвела і Павершот, тобто від них, вони от ці три спели натискають, будь-який герой помирає, а що є у Empire? У них є тільки тімтек, під яким вони можуть, ну, в теорії вбити, чому, якщо чому всі герої будуть... Чому каски є? Молодик. Каски? Ну каски це не нюк, вони завдають 50 шкоди, на жаль. Каски, у них є каски, маледикт, він, але це теж не нюк, він з часом завдає шкоду, розумієш? Ну, в цьому проблема. Їм потрібно побитись дуже довго, але з ким ти будеш битись, якщо в першу ж секунду хтось помре з твоїх саппортів, ну або кор від нюків ворожих. В цьому проблема. Каски полетіли, маледикт, шарди непогані, дерева. Марс загрався. Ну, повинні добувати так. Ну, Марс тут загрався. Супер нахабно зіграв. Так, що там у Вівера, мені цікаво, я хочу подивитись. Вівер на базі. Вівер на базі четвертого рівня. Четвертого рівня, це сльози. Епілептик. Але він вбив уже кур'єра. Боже. Він вбив йому кур'єра. Він тролю вбив кур'єра. А. Через це, напевно, він не на базі, бо він, ну, типа от зробив просто побитий. Ні, в нього ТП не в кулдауні. А, дійсно. Так що він... він просто туди прийшов, очевидно. Згоря попити святої води, можливо, щось зміниться. Ну в нього біда, 16 кріпів, це просто вівер четвертої позиції. Це дійсно біда, тому що це, по суті, третя позиція, і ну, ти нічого не зможеш ніяк допомогти своїй команді зараз. Вже 10-та хвилина зараз буде, і в тебе досі немає ультимейту навіть. Тут тим часом. Я вже не кажу про артефакти. Кріма, просто його вбивають. Ну от, так. Хоча б є, у Некрофоса є Ріпер. Можливо, варто зараз знову скооперуватись з Тускаром і спробувати когось вбити через Сноубол плюс Ріпер. Ну або дочекатися 10-ї хвилини, коли з'являться руни, і точно ж сюди хтось прийде забирати цю. Ну, Марс заховався в кущах. Тут зараз можуть попушти топ чи ні. Дивимося, застави переконтролюють ВП, встигають. Встигають цього разу, на 10-й хвилині отримують вони досвід. FN забирає дабл демедж зараз кунка. А імперці продовжують пушити вежу на топі, тут це таке, але... Вони тут на варді стоять. Так, вони стоять на варді, їх ось бачать. І ДМ все бачить, він бачить тут два герої. Дуже багато часу втрачають, просто АФК на віжені зараз знаходяться. Це сумна історія. От, починають фармити просто нейтралі, лайтлес. І вони досі чекають, боже, ну це біда. Тим часом сейф і... Ну дивись, зараз катапульта йде по верхній лінії, в принципі можна просто пушити цю лінію. Хай той Марс там далі сидить в кущах. Байдуже на нього. Але дивися, вони свого домоглися, знищують тут вежу цю. Хоча 90 золота. Камон, 90 золота. Там там мурашку вбили. А мурашку? Вбив мурашку. Це вже якось не помічається. Там подвійна шкода була в нього, і він через X-Mark плюс ультимейт її розчавило просто там. Ну як тарганаєш, кажу. Це жук, тарган.
Його просто розчавили. Тут Ейне більше золота отримав за те, що він прийшов тут і задевардив, ніж за оцю вежу, на яку вони стільки часу протратили. Просто часу і, по суті, втратили фарм десь вони могли фармити в цей час. От. Ну, але все одно, вежу знищили хоча б щось. Якщо глянути на нетворси, то ми бачимо на капітали, що, в принципі, дві позиції команди Імперії дуже і дуже непогано оформляють. Мені здається, цього разу лейнінг стадія для Варіскінга пройшла краще. Дивись, у нього вже краще, майже, але подивися, де знаходиться Вівер. У нього менше, ніж у Грімстрока. Ну, так, тут так. Що зробити? У нього менше, ніж Віч Доктора, камон. Це. Віч Доктор девардить просто, розумієш? У нього є нетворс за рахунок цього. Ось у нього вже урна. У нього вже урна, реально. Це, слухай, цей Віч Доктор ім гру виграє, я тобі кажу, побачиш. Ну, подивимось. Так і буде. Якщо він зараз не помре з одного Тейтбрінгера, плюс Торрент. В арені, так? Так, мастері знову жука роздавлюють. Павершот тут його не зачепив, але він все одно поверне. Ну так, я ж кажу, його реально катаргана просто тут. Ну добре, дивися, от припустимо, в тебе така ситуація, ну так склалося, ну що ти вже зробиш, ну так склалося, що робити от цьому віверу? Що йому робити? Він ж не хоче GG писати, правильно? Ну він не хоче, але він, ну а що йому залишається? В нього зараз немає вибору іншого. Вибору ти маєш навіть. Цьому герою дуже важко камбекнути, ти бачиш? Він навіть, ну, я б не сказав, що десь там намагається якось допомагати своїй команді. Він просто намагається хоч кріпів вбити. І все, він одразу, якщо він отримує X-Mark, він помирає з X-Mark Torrent Ghost Ship плюс будь-який спел, нюк. Там павершот дуже далеко летить. Ти бачиш, як вони тільки що за рахунок списа вбили його. Тому тут супер складна гра для нього. Він повільно фармить, бо в нього немає предметів. Він не може зараз допомогти команді, бо він, по суті, ну, нічого, ніяк їй не допоможе. У нього тільки 6-й рівень. Він навіть, зараз бачиш, він зафармив одну пачку на верхній лінії і вже тікає звідси, бо там вже знаходиться, туди Грімстрок прийшов 7-го рівня, який більше, ніж у цього самого Вівера. Так, він просто зараз такий ходячий варт, не знаю, щось бігає. Не фармить, ну, от побачив сейва, можливо спробую його вбити, але це, мені здається, дуже погана ідея, і це... Десь ми таке вже бачили, правда? А на що він це зробив? Ну реально, ну типу, тебе все так погано, ти хочеш соло кіл зробити якийсь? Не знаю, а вежа, чи й динаять вежу тут Virtus.pro.prodigy, хоча через сноубол нападає на FN Джеймс, але це така собі ідея, там уже полетів корабель на підсейв по FN. Торрент, Хрест, Спис, Джеймс, Stroke of Fate. Команда розвернулася, все. Навіть вони навіть не намагалися йому допомогти, якийсь там кокос на якийсь, щоб полетів туди від доктора. Та справи такі собі зовсім. Ну, у Некрофоса досить багато предметів, так. Він непогано може зараз танчити з собою, у нього є меказм. Так, але ти розумієш, там якби два герої мають нормальні нетворс, Некрофос і Врейскін. А там ну, основна три. Проблема — це троль. Але рятує те, що троль вирішив піти через Батлфурі, а не через Діфуз. І це його трохи сповільнить. Як Нарта посадили на хрест, Торрент, ДМ ставить... арену, Екнарт помирає, встиг звідси вибігти мастері, закидає сворм, покотилися, сейва намагається вбити, але сейв досі живий, та добити живий його, знову ж таки спис від дерева залітає, павершот, лайтлес виживає, госраут встигає використати, але його на хрест посадили, торрент, знову ж таки, троль використовує ультимейт, вбивають Некрофоса під спірід веслом Джеймс, його знову ж таки павершотом добуває Ейне, а мастері фармить нейтралі. От дивися, от тільки що Некрофосу летіли грівси. Він їх нафармив, просто кур'єр до нього не встиг долетіти. У Кунка вже є Spirit Vessel, тобто Некрофос не може відхилюватись, коли він натискає Ghost Shroud, оцей стандартний мув, там так, де так. Ти натискаєш Ghost Shroud і весь свій хіл, і в тебе фул ХП. Чому вони не дочекались цей, ну, ці Guardian Greaves? Чому вони їх не дочекались? Так би він і зміг, ну, я не розумію. Чому ви просто кудись спішите? Ви і так бачите, що у вас проблеми з цим. Так, ну,
чергова така не найкраща бійка, м'яко кажучи. Але зараз хоча б вбили демо. Каски впишли. Але дикт непоганий, сейва повинні добивати. Є дости, корабель полетів, потрапляє він по відждоктору. Мастері, мастері б'ють сейва шукучами, добивають його. Мінус екнарт також. І вівер повинен жити. Так, повинен жити вівер. Спокійно він звідси відступає. Розміняли саппортів. Ну, в ситуації Empire це, можливо, навіть непогано, при тому, що мастері зробив кіл, отримав там, не бачу, скільки він отримав. 200 з чимось, 220. 200, так, 227, 221 чи щось таке. Ну, менше з тим, нападають на Ефена, покидають по ньому Сворм, Варлес Панч, боляче, Маледикт, Ефен мертвий. Ну, а це вже дуже добрий кіл, це вже дуже хороший кіл. Для імперців 400 золота для Джеймса домінування збивають йому. І, ну, такими кілами. Ну, у мене таке враження, що тут в команді імперії тільки Джеймс хоче виграти. Він так вже на цьому тускарі старається, робить все, що може. От. Ну, просто це не то, що я там якось дуже його вихваляю, просто реально герой, можливо, такий, ну, дуже хороший герой. Ну, активний герой. Дивіться, спроба вбити. Вчили, звичайно, троля, але побачили тільки ВР. Чи зможе вона звідси втекти? Там же ВК йде просто на неї. Ну, витрачати стан не потрібно, інакше вона топ-аут буде робити. Екнарт, Сворм попав, стан залітає він. Ой-ой-ой-ой-ой, що це за кріт був тільки що? Це просто один удар. Дес, це хіба справедливо, скажімо? Розрубав її. Реально. Просто навпіл. Ну, ВР всього три броні. Тому так, так боляче було для неї. От вам і в рейскінг. Так, ну це ВК, ой, ВК, це ВР взагалі п'ятої позиції тут. Тому давай не будемо так прямо казати, що це якесь тут. Це якби він так ВР, яка з міду розрубав. Чи було б дійсно круто. Бо ВД, по суті, так само зараз помре від одного удару якогось кунки перед Брінгером. Так, ну і що, подивися, пішли трошки, збираються обидві команди, угу. Але в різних місцях вони збираються. Вони розуміють, що троль, от я ж кажу, троль через те, що він пішов не через Diffusal, а одразу оцей Battle Fury, він сповільнився. В принципі, можна зараз нав'язувати їм гру. Хочуть на топі повоювати. Так. Та така, кидає в троля свій стан, Stroke of Fate, така, боляче, непоганий Soulbind, мінус вже реінкарнація, Тускар мертвий. Ну чому так мало вас тут було, але окей, реінкарнація спрацьовує, та така, знову ж таки, втрачає потихеньку здоров'я під Spirit Vessel'ом, але біжать далі, мастері, достаме його засвітили. Він продовжує. Але там є ще ультимейт у троля. Спис, касочки полетіли, дуже хороші касочки, якби там хтось ще бив, когось в тих касках помирає, Некрофос переключається в Witchdoctor, його теж згризає через ультимейт троль Warlord. Ну... На що вони розраховували після того, як померло два героя в них в команді? У них навіть там троль не використав свій ультимейт, чому вони дайвили так? Я не знаю, можливо, чому вони дайвили. Можливо, вони розраховували на ВД, що він їх всіх вб'є? Тепер вже Джеймс замальовує карту. Він нервується, бо він старається, а команда якось не старається. Нападають на Дема. Але там просто блінкаут, і вже не варто котитися Джеймсу, так він відходить. На торент його посадили, і хрест. Ну, але що далі? Що там у Кунки мастері? Майже з'явився Аганім. Так. А за Аганімом це взагалі нереально проти такого героя битись. Коли, уявляєш, там буде арена Марса, і торенти оці от вилітають постійно. Я подивився, що Вівер також планує купувати Аганім, і в принципі в нього вже половина Аганіму є. Навіть більша половина. Ну, хоч якась буде з нього користь у бійках. Ну так, хоч сподіваємось, якась. Що він його зможе доробити. Ну я буду більш оптимістичний тоді. ВК вже побачили, ультимейта ще немає. В смоках йдуть на верхню лінію, але Некрофот зробив ТП-аут, обачливий такий. І знову смок.
використовують імперці. Нападають на Епілептика, ну повинні вбивати каски, Маледикт. Там є ультимейт, все зрінили, є коса, і він помирає. 54 секунди. Його, до речі, не ріпером вбили. Так, не ріпером. І він міг бути в таверні довше. Угу. Дивно, що він не спамив ультимейт. Ну, не встиг. Мені здається, він не встигав. Чи встигав? Не знаю. Можливо, думав, що він так помирає. Мені здається, він вже подумав, що він дійсно помирає. Але його не вбили ріпером. Там залишилось трохи. Але подивися, ну і це знову те ж саме, що в попередній грі. От вони заходять, швидко вбивають цього Рошана. Повторення. І що? І після цього повинні зафідити по сценарію. Так, після цього хтось з корів. Ну, у Некрофосу буде важче помер. Хоча ні, аналогічна ситуація, хіба ні? Ну, то потім так. ВК десь зараз побіжить, помре, Некрофос побіжить його сейвити, він повільний, не встигне добігти. І його вб'ють двічі. Це такий песимістичний сценарій. Джеймс бігає, він візі, шарди, найфедер нападає, варлес панч, та така, підходить, корабель летить, але боляче, там тим часом вже десь віч доктора з'їли, на торрент, солбайн, ти що? Тут дуже боляче, та така, Марс ставить арену, мінус перше життя. І що далі? Відроджується епілептик, його просто зжирають, дабл кіл від епілептика, тріпл кіл від епілептика. Тіка. Що, ну я не хочу казати, що ми наврочили. Некрофос намагається втекти. Некрофос намагається втекти. Блін, ну чому так? Чому так? Це якось, ми просто, друзі, це ми не повтор. Ми подивилися в воду. Це не повтор. Це не повтор, це не ріплей. А ти уявляєш, якби ми дивилися справді ріплей і такі... Так, ну зараз, що ж буде відбуватися, і такі розказуємо. Ой, це було смішно. Так, це було трошки смішно і сумно одночасно. Так. Ну що? Ну, дивіться, ВК смішно. ВК смішно? Ну, можливо, йому смішно. А що йому залишається робити? Блін, ну як так? Ну ми ніби у вас і Гіда, у вас все, що хочете. Ну і Гіда там Некрофос, окей, він її не втратив. А вони не можуть. Розумієш, проблема в тому, що там герої можуть померти тільки в сценарії, якщо ви дійсно так от всі нападаєте в Empire Hope. Ви всі нападаєте на якусь одну ціль. І потім, коли всі нюки понатискали, постанили по черзі, натискаєте Reaper. Тоді ціль дійсно помре, і ви можете якось це адекватно реалізовувати. Ріпера не було в цій ситуації. Як ви хотіли вбити кунку? Ти бачиш, там просто потім пішли сейви. Дем ухиляється від касочок, стрибає, щоб вони не спрацювали, стрибає, ставить арену на Джеймса, а Епілептик спокійно добиває Екнарта. Хо-хо-хо-хо-хо. Чому вони не грають разом? Я не розумію. Чому вони десь вдвох йдуть кудись? Та ще й саппорти два. Мурашка каже, я хочу дофармити Аганім. Ну йому там зовсім трошки, я бачу, лишилося. ВК сміється з цього. Некрофос взагалі каже, я пішов фармити трикутник. Чекаю своїх саппортів. Саппорти, він відновлюється 7 секунд. Некрофос намалював, де знаходяться всі з команди WePlay. Так. Ми туди не підемо. От, FN тут знищує лейн кріпів. Вейв зловили кунку, але там зараз торенти підуть. Касочки, Маледикт, після торенти, Варлес Панч, Солбайт, Ріпером добивають, 79 секунд стрибає далі, та така, потрібно збити телепорт, сейву немає, чим збивати телепорт сейву, і Епілептику треба звідси давати драпака. Ну, кунку вбили, все добре. Кунка загрався, пішов просто під базу, зустрічати наступний вейв кріпів і помер. Ну що? Тролі робить телепорт, чи встигне ВД збити? Ні. Не встиг. Він не бачив його, він вже занадто пікав. Не слід сприймати це буквально. Окей. Чесно, ця гра от просто якась дзеркальна для мене.
нападають на Ейне на сноуболі Джеймса, але нічого не виходить. Тут в Еул піднімають Марса, шарди залетіли, Марс, малий хто промахується Екнарт, його епілептик просто знищує за секунду. І що далі? ВД вбив в ультимейт Марса. Так, вони продовжують битись, це при тому, що немає ультимейта. Непоганий сноубол, непоганий сноубол, байбек зробив Екнарт. Ну, але... Потрібно чекати. Без ультимейта Некрофоса ви програєте цю бійку. Дуже так. Смішно Некрофосу. Можливо, він хоче якусь егіду, до речі. ВД зробив байбек, до речі. Та-та, я ж кажу, ВД байбек робив. Угу. Ну, але там 20 хлопці, секунд егіду залишилось. І що, і зараз померти? За ні за що? Мастері? Дасти, засвітили, спис, і він. Чи встигне таймлапс? Ні. Який там таймлапс? Ну ти правий, стільки нюків просто, оцей Stroke of Fate, от тобі... Павершот. Ну всі натиснули по одній клавіші, герої померли. Ой, як прив'язує тут Ейне двох героїв, Soulbind залітає, боже, це просто біль, страждання і приниження. Якраз Егіда пропала, Ghost Shroud трішки рятує Lightless, але це лише трішки рятує, сітка проходить, він помирає. Мінус 3 чергові від команди Virtus.pro Prodigy. Why you play? Ти бачив, що написано епілептика на його нікнеймі? Why you play? Ні. От. Ось. Ну, якось... Не знаю. Це дуже нагадує попередню гру. Так, дійсно. Падає центральна лінія у команди... От, боже, перепрошую. Тим часом, тим часом у Empire Hope нижню лінію пушать скелетики плюс катапульта. І вони зруйнували майже половину здоров'я. 4 рейнджовики, багато шкоди завдали, але... Прийшов кунка і все це задефав одним спелом. Угу. От так, легко грали на цьому герої. Ейне, що, забере собі він цю руну магії, чи для когось її прибереже? Я забираю собі. А тут що, в мастері є Аганім і є Enchanted Choir. Є Reaper, можна було б його використати. Але Некрофос знаходиться взагалі десь далеко, на верхній лінії, на біля своєї команди. Хоча Рейдіанс, наскільки це правильно в цій конкретній ситуації? Ну, це їм ніяк не допоможе, абсолютно. Проти кого тут Рейдіанс? Проти троля? Троль натисне Блекінбар. Я якось трохи теж не дуже розумію, чи правильно тут купувати цей Radiance. Можливо, він би краще купив, не знаю. Та навіть якусь Шиву. І то було б краще. От. Ну, вже в смоках йдуть Virtus.pro. Так, бачимо. І мені здається, хтось зараз помре. І це буде ухо-хо. Так, стрибай, йдемо на Екнарта. Таймлапс, непоганий, від мастері. Mm-hmm. Але там є X-марка. Але там X-марка, сноубол, знову сейв. Що ж тут витворяють, Екнарта до кінця сейвить. Маледикт поставив він, але знову торренти полетіли. Мінус Екнарт, мінус Джеймс, тріпл кіл черговий від епілептика. І є байбек від Джеймса, стан залітає в епілептика. Він просто відходить звідси далі, такає, стрибає. Але там прекрасний... Знову прив'язочка від Ейне, і все. І Некрофос ще зробив байбек, о боже. Бігти за цими героями, але не зрозуміло чому. Бо померти він може буквально за 2 секунди. Знайшов Грімстрока. Ну він його не добив. Далі... Ну він ж не буде далі за ним дайвити. Ні. Пік-пік-пік-пік, попікали, поспамили. Ну, бачиш, ну, Некрофос повільний герой, це дуже повільний герой. Йому якийсь блінк потрібен. Він от навіть зараз байбек зробив, він не встигав навіть добігти до тих героїв. Стан, ефе, зарядили. Боляче ефе, ну, сворм, корабель летить, його знищують, непогано. Це був цікавий тепаут, погодься. Цікавий тепаут. Ну, а що йому залишалося робити? Можна було використати, в принципі, Сенс Рінг і поробити тікати. Дуже шкода, що немає Рошана. Empire Hope допомогло трошки. Дало їм би надію ту саму, яка в них була. Мені здається, що Рошани — це не те, що допомагає тім Empire. Це якось не їхнє. Ось.
ви вмираєте. Живе далі. Окей. Падає Т2. Ну, хоча б щось, слухай, вбили бунку, знищили вежу. Мьолнір прилітає та такає. 30 секунд до Рошана, якраз з кункою з'явиться він. Ой. Хо-хо-хо-ха. Ну, Некрофос все одно хоче купляти цей Рейдіанс, я не дуже... Ну він байбек зробив, він вже нічого не хоче, Андрій, спокійно. Ще до байбеку він хотів його купити, тепер він просто в нього знаходиться там, бо це останнє, що він ставив. Троляпіна, боже, там стрибає, сюди та такає, касочки полоніли, є Солбайн, молодий золотів, Марс навіть арену, непогано, Некрофоса просто з'їдають, і те ж саме зараз буде з Врейскінгом, мінус 2, Некрофос 90 секунд, його не буде, Врейскінг відновлюється, його зараз так точно само швидко розірвуть, знову ж таки, даблки від епілептика, Beyond Godlike, відключається просто від гри Епінар, і вони пишуть GG, 2-0 на користь WePlay Prodigy, дуже легко. Для них, ну,